Вітаю глядачів першого українського каналу, присвяченого техніці високоякісного звуковідтворення. В цьому відео буде представлено яркого представника так званого англійського звуку. Це у нас буде підсилювач потужності McLaren модель P60. Як ми бачимо, дуже простецький дизайн. Це у нас двохканальний підсилювач потужності, зібраний в такому плоскому класичному корпусі. Бачимо трансформатор живлення у нас тороїдальний, бачимо оригінальні радіатори, пласкі. Продумана конструкція для того, щоб сам підсилювач, сам дизайн також був у нього невеликої висоти. В нас тут є два підсилювача потужності, є в нього можливість підключення декількох підсилювачів, можна їх по сигналу входному приєднати паралельно. Акустичні клеми у нас по дві на кожний канал, але вибору виходу в нього нема. Клеми у нас приєднані просто паралельно. Бачимо ми тут дві роздільні групи конденсаторів живлення. Кожний конденсатор ємкістю 10 тисяч мікрофарад. Конденсатори у нас Elna, серія CE-W. Два роздільних силових діодних спрямовувача. Також тут ми бачимо, це у нас схема захисту. Справа, зліва бачимо канали підсилювачів потужності. Кінцеві транзистори у нас тут стоять у корпусі MT300. Це у нас класичні транзистори від Sanken 2SA1216 і 2SC2622. Ну а далі передкінцеві транзистори, симетрична схема. Схема тут, цю схему інколи називають схемою Ланзар. Також ми бачимо, тут у нас встановлена мікросхема операційного підсилювача. Це в нас інтегратор. Також бачимо реле виходу. Точно так зроблено і другий канал цього підсилювача. Підсилювач розрахований на роботу в мережі одразу 220-230 вольт. Ну, це у нас підсилювач з Англії. Ремонт підсилювача, зміна усіх мілких електролітичних конденсаторів. Я поставив конденсатори Panasonic. Великі конденсатори тут живі, їх змінювати не потрібно. Також були підозрілі пайки біля резисторів. Бачимо, тут по дві пари потужних резисторів стоїть. Ці пайки я заново зробив, відновив, а потім, як ми бачимо, я ці міста, де були пайки ненадійні, я їх ще вскрив лаком. Після цього підсилювач заработав нормально, я послухав, дуже нейтральний звук. Думаю, вважаю, що доцільно такі підсилювачі використовувати в многополосній системі, але можна і як просто підсилювач потужності з любим другим попереднім підсилювачем. Дуже гарно, дуже качественно зібрано цей агрегат. Як ми бачимо, друкована плата, фольгований стеклотекстоліт. Дякую всім за просмотр.